Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Терміни встановлення лічильників газу для населення продовжили. Що треба знати? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» начальник управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микита Лучкін. Пане Микита, ми вас вітаємо у нашому прес-центрі. Дійсно, для суб'єктів господарювання, які здійснюють розподіл природного газу, змінилися строки встановлення лічильників газу для населення. Розкажіть більш детально про зміни. Що це взагалі означає? Усім доброго дня, дякую за питання. Залюбки розповім. Хочу повідомити, що 5 березня поточного року парламент ухвалив зміни до закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу. І вже 25 березня на сайті президента України було повідомлено про те, що даний закон підписаний. Він чекає публікації в урядовому кур'єрі, і вже після цього він набуде чинності. Щодо змін, які обумовлює підписання даного документу, хочу зупинитись детально. По-перше, сроки встановлення лічильників газу в Україні продовжено до 1 січня 2023 року. Перепрошую. Якщо говорити про попередню редакцію закону про забезпечення комерційного обліку природного газу, цей термін був встановлений 1 січня 2021 року. Однак на сьогодні його продовжили ще на 2 роки. Зазначу, що питання до оснащення лічильників газу стосується категорії споживачів, які використовують для у своїх помешканнях лише газові плити, тобто використовують природний газ для приготування їжі. Ще один нюанс, який обумовлений змінами у даному законі, стосується роботи газорозподільних компаній в частині обмеження розподілу газу у разі відмови від встановлення лічильника. Тож, якщо на даному етапі споживач відмовляється від встановлення лічильника, діє заборона на припинення газопостачання, однак є певні інструменти для документальної фіксації цієї відмови і подальші дії, які обумовлені вимогами чинного законодавства. Однак я розкажу про це пізніше. І третій момент щодо законопроекту, який був затверджений, Кабінет міністрів у 3-місячний термін зобов'язується затвердити порядок, процедуру та суму компенсації у разі, якщо споживачі газу здійснили встановлення індивідуальних лічильників власним коштом. Це що стосується змін, які були впроваджені. Розкажіть, будь ласка, хто може встановити газовий лічильник? Хочу нагадати, що одним з найпріоритетніших та важливих напрямків діяльності нашої компанії залишається встановлення лічильників газу. На сьогоднішній день це послуга не є монопольною, вона ринкова. Тобто лічильники газу може встановити як наша компанія, оператор газорозподільних систем «Дніпрогаз». У нас для цього є усі необхідні ліцензії, дозволи та кваліфікація персоналу, або можуть здійснити комплекс робіт встановлення приладу обліку газу будь-які спеціалізовані підрядні компанії, які також мають ліцензії та дозволи від управління Держпраці у Дніпропетровській області. Розкажіть, якими взагалі бувають лічильники, що можна сказати про переваги та недоліки різних видів лічильників? Якщо говорити про лічильники, які встановлюються та використовуються споживачами газу в Україні, то вони можуть різнитися в залежності від типу розміру та заводу виробника. Однак ключовий важливий момент – усі лічильники, які встановлює наша компанія, які є комерційними вузлами обліку газу, вони занесені в реєстр засобів вимірювальної техніки України. Найпопулярнішими моделями серед цих лічильників є, наприклад, Самгаз, Галус, Ельстер та інші. Розкажіть взагалі, що передбачає собою процедура встановлення лічильника, які документи необхідно при собі мати особі? Процедура встановлення лічильника здійснюється наступним чином. По-перше, перед виконанням робіт на системі газопостачання, перед зварювальними роботами, ми повідомляємо органи місцевого самоврядування, виконкоми, повідомляємо власників управителів багатоквартирних будинків письмово, а також інформаційними оголошеннями на під'їздах будинків, де будуть виконуватись такі роботи, і оприлюднюємо інформацію про графіки встановлення на нашому сайті та через інші канали комунікації, в тому числі соціальні мережі у Facebook.
Перед початком робіт ми маємо тимчасово припинити газопостачання на будинок чи стояк, бо правилами безпеки систем газопостачання обумовлено, що під час зварювальних робот газопостачання має бути відключене, аби не допустити виникнення аварійної ситуації. Перед початком робіт споживачі газу, власники квартир мають прибрати навісні меблі, наприклад, шкафи на кухні, відсунути меблі, якщо газопровід у квартирі заставлений, тобто надати вільний доступ до газопроводу, аби наші фахівці могли безперешкодно встановити лічильник та безперешкодно здійснити зварювальні роботи. Щодо документів, які необхідно надати споживачам, якщо за встановлення лічильника здійснюється за кошти оператора ГРМ, тобто за кошти, які виділені нашій компанії у тарифі на розподіл, і роботи ці затверджені державним регулятором, Національною комісією НКРЕКП, то після встановлення лічильника споживач газу підписує акт на зберігання даного лічильника, тобто підписуючи цей документ, власник домоволодіння має чітке розуміння, що він несе відповідальність за цілісність пломб, відлікового пристрою та недопустимість втручання у роботу газового лічильника. Якщо ж це встановлення лічильника за кошти споживача, і споживач звертався до нас із заявою письмовою, укладав відповідний договор на встановлення лічильника, при зверненні до клієнтського сервісу 104 ЙОЙ по вулиці Потожинського, 24, клієнту необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код, та додатково буде зроблено нашим фахівцем звіряння щодо оплати за послуги з розподілу природного газу. Дякую за відповідь. Розкажіть, а за які кошти здійснюється встановлення газових лічильників, кому і коли їх встановлюють безкоштовно? Дякую за питання. Ще раз нагадую, що уся робота, яку виконує акціонерне товариство «Дніпрогаз», вона обумовлена тарифною складовою, тарифом на розподіл природного газу або ж тарифом на доставку, простіше кажучи, для розуміння наших слухачів. Тариф на розподіл для операторів газорозподільних систем затверджує Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. За ці кошти наша компанія виконує роботи з капітальних ремонтів газопроводів, газорозподільних мереж, модернізацію, реконструкцію шафових газорозподільних пунктів, ГРП, ШРП, так званих, у тому числі встановлення лічильників. Тобто, якщо у плані розвитку газорозподільної системи Дніпра та Дніпровського району затверджений певний обсяг робіт встановлення лічильників, у цьому році, зазначу, це близько 5 тисяч лічильників, то такі роботи для споживачів виконуються безкоштовно, а у нашій компанії виділяється та закуповується увесь обсяг необхідних розхідних матеріалів. Однак важливий нюанс, якщо, наприклад, при виконанні комплексу робіт з монтажу лічильника виникає необхідність замінити, наприклад, підвідний шланг до газового приладу або ж замінити вимикаючий застарілий пристрій, простіше кажучи, газовий кран, то ці витрати несе власник газифікованої квартири. А от, до речі, хто взагалі відповідає за збереження та недоліки в роботі газового лічильника саме? Контролює коректність роботи та строки повірки лічильників оператор ГРМ у Дніпрі та Дніпровському районі, це акціонерне товариство «Дніпрогаз». Однак акцентую увагу наших клієнтів, що саме за цілісність пломб, збереження лічильника та недопустимість втручання в його роботу несе відповідальність власник квартири або домоволодіння, де цей лічильник встановлюється. А скільки абонентів в Дніпрі користуються газовими лічильниками? На сьогоднішній день статистика наступна. В середньому у нас близько 400 тисяч побутових споживачів газу, це населення нашого міста та Дніпровського району. Якщо казати про кількість абонентів, споживачів природного газу, які забезпечені комерційним обліком, тобто у яких вже встановлені лічильники, то ця цифра сягає 361 тисячі мешканців, і без лічильників на сьогоднішній день залишається в середньому 31 тисяча споживачів газу по нашому місту. Додатково нагадаю, що у плані розвитку на поточний 2021 рік державним регулятором затверджене фінансування, яке буде спрямовано на встановлення 5 тисяч індивідуальних лічильників газу для тих споживачів, які використовують газ для приготування їжі. Дякую за відповідь. Скажіть, ви вже зазначали, відповідаючи на найперше запитання, і все ж таки уточнення, чи можна відмовитися від установки лічильника?
Законодавством такий момент також регламентований. Хочу нагадати, що якщо ми приходимо до споживача з безкоштовною установкою лічильника, однак клієнт не бажає його встановлювати, згідно до вимог Кодексу газорозподільних систем, фахівці газової компанії зобов'язані скласти акт про відмову від встановлення лічильника та акт про порушення. Форми цих документів передбачені Кодексом ГРМ. І зазначу, що після підписання цих документів, після офіційної відмови власника квартири або будинку від встановлення лічильника, газова компанія буде здійснювати нарахування за спожиті кубометри палива на підставі граничних норм споживання, які в середньому на сьогоднішній день згідно вимог кодексу в 3 рази більше, ніж діючі норми споживання для клієнтів, які користуються газом без лічильників, згідно затверджених Кабінетом міністрів норм споживання. Приведу приклад, якщо для абонентів, у яких встановлена газова плита та є централізоване газопостачання, норма споживання на сьогоднішній день на одну людину на місяць становить 3,28 кубометра газу. Гранична норма у такому випадку буде складати 9,8 кубометра. Це після підписання акту про відмову. Якщо говорити про наявну газову плиту та відсутнє централізоване гаряче водопостачання, то буде діяти норма 18,3 куба замість норми Кабінету міністрів 5,3. І якщо у споживача встановлена газова плита та газова колонка, у разі відмови від встановлення лічильника гранична норма складе 23,6 кубометра на одну людину на місяць замість чинної норми 10,49 кубометра на людину на місяць. Дякую за відповідь. Хочеться також дізнатися, що перевіряє Дніпрогаз перед установкою лічильника більш детально. Ключове, що мають перевірити наші клієнти, робітники перед встановленням лічильників – це газопроводи та газові прилади у квартирі. Вони мають бути оглянені візуальним оглядом, візуальним способом. Це передбачено правилами безпеки систем газопостачання у квартирі. Недопустимо наявність технічних порушень, які можуть викликати аварійну ситуацію. Тож, якщо у процесі встановлення виявляються нашими фахівцями певні технічні недоліки в експлуатації газових приладів або обладнання, ми інформуємо про це власника квартири або будинку. І на момент пуску газу, після завершення повного комплексу робіт по під'їзду, припустимо, або по будинку, ці технічні порушення мають бути усунені для того, щоб газопостачання було відновлене безпечно та надійно для усіх мешканців будинку. Ви вже зазначали за повірку лічильника. Розкажіть, що це таке і яким чином проводиться періодична повірка лічильника? Хочеться акцентувати увагу наших клієнтів на тому, що повірці підлягають виключно усі лічильники, які забезпечують комерційний облік природного газу. Незалежно від того, встановлений лічильник у приміщенні побутового споживача, на підприємстві чи в опалювальній котельні. Періодична повірка лічильників – це процес, який дозволяє перевірити сам прилад на відповідність технічним характеристикам чи виявити якісь недоліки в його роботі. Періодична повірка лічильника здійснюється в середньому один раз 5-8 років, в залежності від того, який термін обумовлений у паспорті заводу-виробника цього лічильника. Зазначу, що також існує повірка позачергова. Позачергова повірка може бути проведена у тому разі, якщо, наприклад, у споживача є нарікання на роботу лічильника, він хоче перевірити працездатність цього приладу, або ж якщо при якихось регламентних планових роботах, які виконують наші фахівці, після візуального огляду приладу обліку є певні нарікання на цілісність пломб чи підозра на втручання у лічильник. У таких випадках ми здійснюємо відповідні документальні оформлення, тобто актуємо моменти, які були зафіксовані під час огляду лічильника. Лічильник знімається на позачергову повірку. Зазначу, що
Якщо споживач звертається до нас з цим питанням і він ініціює повірку лічильника позачергову, то він і сплачує послуги, які надаються державним повірником «Дніпротест стандарт метрологія». Якщо ж позачергова повірка ініціюється нашою компанією, ми здійснюємо її за власний рахунок. Однак, якщо виявляється втручання у роботу лічильника, то усі ці витрати несе власник домоволодіння, який спричинив втручання у лічильник. Щодо планової повірки, то вона здійснюється для клієнта безкоштовно, і кошти на ці роботи також закладені у тарифі на розподіл природного газу. А якщо планова повірка була прострочена, якими можуть бути наслідки, якщо вона була прострочена саме з вини споживача? Бувають такі випадки, коли клієнти газової компанії свідомо не надають доступ, хоча були заздалегідь проінформовані про необхідність зняття лічильника на планову повірку. У такому випадку, у разі ненадання доступу для зняття лічильника, для виконання його повірки, знову ж таки, наші фахівці, згідно до вимог Кодексу газорозподільних систем, будуть здійснювати нарахування за граничними нормами споживання. Величини цих норм я озвучував трохи раніше. Дякую вам за відповідь. Пропоную підсумувати нашу прес-конференцію, повертаючись до головної теми. Терміни встановлення лічильників газу для населення продовжили. Давайте підсумуємо, що треба знати населенню. Ще раз нагадаю, що згідно до підписаного Володимиром Зеленським законопроекту номер 1338 в Україні продовжено термін встановлення лічильників газу до 1 січня 2023 року. Також цим законопроектом обумовлено, що Кабінет міністрів зобов'язується у тримісячний термін підготувати процедуру, механізм та затвердити суму компенсації споживачам, які встановили лічильники за власний рахунок. І також на завершення хотілося б нагадати, що ми намагаємося здійснювати роботи з оснащення лічильниками оперативно і просимо сприяти наших клієнтів наданню безперешкодного доступу до своїх квартир, до помешкань, адже нерідко, на жаль, виникають такі випадки, коли споживачі не надають доступ, тим самим це негативно впливає на весь хід робіт, і ми не можемо оперативно відновити газопостачання для тих клієнтів, які надали доступ і де лічильники встановлені. Тобто закликаємо до діалогу, просимо ставитись з розумінням, це виконання державної програми, вимог чинного законодавства, а 100% комерційний облік природного газу забезпечує стабільні та розумілі чіткі розрахунки з компанією, яка газ споживачам реалізує, тобто з постачальником. Дякую вам за відповідь, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про терміни встановлення лічильників газу для населення, їх продовжили і що треба знати про це, нам розповідав наш спікер, начальник управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микита Лучкін. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.